Вітаю, шановні прихильники відкритості інновацій в освіті. Сьогодні ми продовжуємо розгляд відкритих підручників, але будемо це робити в контексті оформлення цитувань та елементів вихідної інформації у відкритому підручнику як першоджерелі. На початку я би хотіла підкреслити два моменти. Перший момент. В Україні ще немає сталої моделі підтримки відкритих освітніх ресурсів, в тому числі відкритих підручників. Тому зараз ми можемо говорити про її розробку. Друге. Сучасне українське книгознавство, бібліотекознавство, бібліографознавство та видавнича справа ще не обтяжені термінологічною точністю щодо створення відкритих освітніх ресурсів, їх описання, зокрема відкритих підручників на основі відкритих ліцензій або публічної ліцензії. Тому сьогодні ми можемо говорити про гармонізацію як процес пристосування національної бібліографії та видавничої справи до вибраного еталону і в даному нашому випадку до міжнародних практик. Ми не говоримо про уніфікацію, оскільки національні особливості мають місце. І ми не говоримо про стандартизацію, тобто розробку єдиної уніфікованої системи, яка може застосовуватися у будь-якій країні. Нагадаю, що відкриті освітні ресурси – це ресурси для викладання, навчання та проведення досліджень, які знаходяться у відкритому доступі, є безкоштовними та випущені під відкритою ліцензією або публічною ліцензією для суспільного користування. Щоб краще розібратися, я пропоную вашій увазі постер «Перетин типів навчальних матеріалів», де саме світлий, блакитний прямокутник – це всі навчальні матеріали. Звужуючи, ми бачимо доступні матеріали, бачимо безкоштовні матеріали для всіх, ми бачимо відкриті для розповсюдження матеріали, і самий темний синій колір, лише він показує відкриті ресурси для змінення і адаптації. От саме цей синій прямокутник, я ще раз підкреслю, є частина навчальних матеріалів як відкриті освітні ресурси. Відкриті освітні ресурси можна ідентифікувати як текстові і нетекстові, до яких відносяться відео, ігри, подкасти, симуляцію, відео тощо. Завдяки характеристикам правової відкритості відкриті освітні ресурси можна використовувати без змін у різних контекстах. Їх можна переробляти, тобто адаптувати, та або реміксувати, комбінуючи, для створення нових ресурсів. Їх можна перерозподіляти третім особам і зберігати у вигляді копії. Можливість здійснення цих дій розширює можливості освітнього використання відкритих освітніх ресурсів, особливо в дистанційній та онлайн-освіті. І це відбувається головним чином тому, що ці ресурси можуть бути переглянуті, тобто адаптовані з частковим вилученням, додаванням або перекладом контенту із одного вже існуючого відкритого освітнього ресурсу. Та або вони можуть бути реміксовані, тобто поєднання двох або більше вже існуючих відкритих освітніх ресурсів використовується для створення нового освітнього ресурсу.
І саме цей аспект створення нового відкритого освітнього ресурсу на основі вже існуючого іншого відкритого ресурсу відкриває простір для декількох питань щодо створення нового ресурсу. Це питання, наприклад, а які відкриті освітні ресурси були об'єднані для створення нового відкритого освітнього ресурсу? Тому документування інформації про різні процеси трансформації, які призвели до створення поточного ресурсу, повинна бути в кожному відкритому освітньому ресурсі. Тобто інформація про походження даних повинна зберігатися у вигляді набору метаданих. Але питання, яким повинен бути цей мінімальний набір метаданих, що має бути задокументований для опису походження відкритих освітніх ресурсів. В контексті освітніх ресурсів є тисячі прикладів порядкування метаданих за певними стандартами, які розглядають інформацію, в тому числі про походження, як описові дані. І метадані ці фіксуються не тільки в самому ресурсі, але й в цифрових репозитаріях. Вони можуть бути спеціалізовані або інституційні, та публікаційних платформах, де розміщуються і зберігаються документи. Як ми вже з вами розібралися, новий відкритий освітній ресурс може бути створений з нуля, тобто він може бути першоджерелом, або він може бути створений шляхом переробки або реміксу вже існуючого оригінального відкритого освітнього ресурсу. Сьогодні ми з вами зупинимося саме на оригінальному першоджерелі, тобто підручнику, відкритому підручнику, який створюється з нуля. Тож, коли є інші підходи не тільки як першоджерело, а як ремікс, то ми маємо набір метаданих в кожному випадку різний. І зараз ми це розглянемо. Необхідно підкреслити, що українська вища освіта робить тільки перші кроки в прийнятті відкритої освітньої ресурси. І якщо зарубіжні університети протягом 20 років гармонізували відкриті освітні ресурси в площині питань освіти, фінансів, юридичних, інтелектуальної власності і авторського права, в тому числі системи ліцензій Creative Commons, то в Україні закон про авторське право та суміжні права, який легалізує ліцензії Creative Commons, вступив в дію тільки з січня цього року, січня 2023-го. Тож, ми на початку шляху, і ми не маємо українських стандартів описання відкритих освітніх ресурсів, тому, коли мова буде йти про описання українських відкритих підручників, то я буду представляти досвід наукової бібліотеки Українського державного університету науки і технологій, яка більше 2 років є членом Європейської мережі бібліотекарів відкритої освіти і навчається на практиках зарубіжних університетських бібліотек. Розглянемо, як буде виглядати представлення відкритого підручника як першоджерела в references, тобто в списку використаних джерел. Як автори наукових праць, ми з вами добре знаємо про існування різних міжнародних стилів цитування, що є загально вживаними у закордонні та українських практиках. Це і APA-стайл, Чикаго, Гарвард-стайл, IEEE, Ванкувер тощо. Всі вони мають приклади описання відкритих освітніх ресурсів. Як, наприклад, в 6-му та 7-му виданнях IPA-стайл, і це ми можемо побачити на прикладі того, що Open Educational Resources Reference. Це 7-е видання пояснює, як потрібно цитувати відкритий освітній ресурс
і в референсис, і тут же наводяться приклади вживання в самому творі. Посилання на відкритий підручник як перше джерело аналогічне посиланню на будь-який онлайн-підручник. Таким чином, як автор і видавець відкритого підручника, ви маєте надати елементи, необхідні для повного посилання, незалежно від стилю цитування, як от назву підручника, автора або авторів, редактора, редакторів, рік видання, місце видання, ім'я видавця, ідентифікатор DOI або лінк на розміщення. Ми маємо декілька прикладів цитування, оформлення цитування за APA-стилем. Це, наприклад, 2015 року підручник, який має двох авторів. І тут можна побачити, як конкретно це описується, є елементи, які відображують автора, рік видання, як назва цього підручника, що він був випущений в штаті Вікторія, і університет відповідний має видавництва BC Campus, і також де він доступний, за якою адресою. Також ми маємо приклад, коли в нас Ебі Едер виступає одним автором. Книжка видана в 2019 році, ви бачите, що є її назва, що видавцем є Iowa State University Digital Press, і маємо DOI, де можна знайти інформацію про підручник і переходити до повного тексту цього підручника. Для українського відкритого підручника, як приклад бібліографічного опису в списку використаних джерел, з урахуванням Національного стандарту України ДСТУ 8302-2015, можна навести підручник Тютькіна Купрія Дубінчик «Основи та фундаменти», навчальний посібник «Дніпро», видавець «Український державний університет науки і технологій», 22-й рік. Ми маємо наводити сторінки 127, і ми наводимо DOI, де можемо скачати інформацію про підручник і також доступ до самого підручника, перейти до доступу до цього підручника. Таким чином, оформлення бібліографічних посилань на відкриті освітні ресурси в українських академічних роботах складнощів не визиває. Інше питання, яке виникає при створенні відкритого освітнього підручника, це оформлення зворотнього боку титульного листа книги і розміщення там DOI, інформації щодо ліцензії Creative Commons та атрибуції та вигляд макету анотованої книжкової картки і тощо. За українськими правилами, згідно декількох ДСТУ, на зворотньому боці титульного листа книги, що традиційно є четвертою сторінкою видання, розміщуються елементи вихідної інформації. Наприклад, знак охорони авторського права, ISBN, макет анотованої каталожної картки з індексом УДК, анотація і основна інформація про видання і видавця. Іноді у моїх колег виникає запитання, чи можна суміщувати позначку, що це ресурс за ліцензією Creative Commons, та одночасно давати знак копірайт власника авторського права на твір та знак копірайт авторства видавця
яким є, наприклад, окремий університет, на оригінал-макет. Чи не протиріччя це? Ні, це не протиріччя. Знак копірайту цілком сумісний із ліцензуванням твору за ліцензію Creative Commons. Creative Commons ліцензія не скасовує і не заміщує копірайт, авторське право, а лише пояснює решті світу, що саме автор або власник копірайту дозволяє робити з його твором. І цей дозвіл поширюється на всіх охочих скористатись ним і не потребує щоразу запитування у автора. Тому вони не протирічать один одному, а навпаки, доповнюють один одного, тому що дуже корисно чітко розуміти, кому належить копірайт, навіть якщо це публікація із відкритою ліцензією. Як приклад авторитетного джерела, на яке можна послатися в цьому питанні, я би навела сам сайт Creative Commons, де ми можемо от на цій ставочці побачити, що незважаючи на те, що текст належить Creative Commons, тут стоїть копірайт, і тут є відмітка про ліцензування за відкритою ліцензією CC BY 4.0. Наведу ще декілька прикладів того, що дуже мірно суміщується знак копірайту авторського права, знак копірайту на макет видання і ліцензія Creative Commons. Наприклад, на екрані ви бачите підручник 23-го року, який був виданий в університеті Гронінгема, це Нідерланди. Він називається в перекладі з німецької «Трагедія самості». І ми бачимо тут, що є і знак копірайта на автора, є відмітка, що це видавництво університет Гронінгем прес. Ми бачимо ISBN на print, ISBN на PDF, DOI і нижче знак ліцензії Creative Commons, некомерційне. Наступний приклад – це приклад публікації, яка розміщена в директорії книг відкритого доступу, і вона належить двом авторам, і в перекладі з англійської вона звучить як «досить поміркована політична екологія для непевного майбутнього». І знов тут ми бачимо, що є і ліцензія, і знак копірайту. Наступний приклад – це університет технологій в Делфі. В перекладі з англійської він звучить як «теорія транспортних потоків», «Вступ із вправами». Тут ми бачимо, що підручник 18-го року, і є в нього і знак копірайту, і є в нього DOI, і є відмітка про ліцензію. Хочеться також зупинитися на прикладі Future Skills, тобто навички в майбутньому навчанні у вищій школі. І ми бачимо, що тут є і знаки копірайту, і також знак Creative Commons Non-Commercial. І наостанок я хочу вам представити наш український підручник, в якому на зворотньому боці титульного листа представлені елементи вихідної інформації згідно українського ДСТУ
та представлені знаки копірайту автора, копірайту університету, в даному випадку УДУНТ, та ліцензії Creative Commons No Commercial. Ви бачите, що три автори тут як електронне видання представлене, місто Дніпро, Український державний університет науки і технологій. Ми бачимо, що це 22-й рік і 126 сторінок. Також ISBN PDF. І нижче ми можемо побачити не тільки ліцензії Creative Commons, яка встановлює певні умови використання даного підручника, але і знак копірайту на трьох авторів 22-го року, і знак копірайту Український державний університет науки і технологій, якому належить право на оригінал, макет даного підручника. Але, до речі, відкритий підручник може і не мати ISBN або DOI. Як приклад, є чудовий ресурс, де можна знайти підручник, називається Liberated Learnings. В цьому підручнику можна знайти дуже цікаву інформацію, як студенти стають авторами відкритих освітніх ресурсів. Тут є інформація про кількість скачувань цього підручника, ще багато-багато всього, але немає інформації, що є ISBN і є DOI. І тим не менше, цей підручник за відгуками користувачів є дуже якісним. Таким чином, ми розглянули оформлення цитувань та елементів вихідної інформації у відкритих підручників, які є першоджерелами. А в наступному відео ми зупинимось на цьому ж аспекті оформлення цитувань та вихідної інформації у відкритому підручнику, але такий підручник буде переробленим, тобто адаптованим, та або реміксованим, тобто комбінованим. Бажаю всім і кожному доброго здоров'я та творчої наснаги, щоб ми разом подолали проблему лінгвоциду українських підручників і їх нестачу в фондах університетських бібліотек.